Доброго вечора, Тетяна. Приєдную тебе до ефіру. Дай обернений зв'язок. Щось у тебе там відбувається? Поки нічого. Давай тепер я спробую тебе приєднати. Так. Мені пише, включила відео. Так, Таня, я ти зі мною? бачу себе. Вас А чую. мене? Ні, не бачу. Чомусь у мене чорний екран. Так. Шановна наша аудиторія, дайте, будь ласка, обернений зв'язок. Ви нас бачите обох чи поодинці? Дякуємо, що приєднуєтеся до нас. Дайте обернений зв'язок. Ви нас бачите обох чи поодинці? Обох. Дякую за обернений зв'язок. Ну що, Тетяна, я дуже рада, що наша зустріч з тобою відбулася. Моє ім'я Ольга Гаранжа. Я співзасновник сімейного клубу «Мрія», експерт з розвитку дитини. І сьогодні я спілкуюся з Тетяною Мартьяновою, експертом з розвитку мовлення, логопедом сімейного клубу «Мрія». Привіт, Танюша! Добрий вечір! Давай почнемо розбиратися з тими питаннями, які задавала нам наша аудиторія. І так, коли слід батькам звертатися до логопеда? З якого віку? Я зрозуміла. Добре, дякую за питання. Перше, що хочу сказати, це що батьки можуть звертатися до логопеда вже з народження дитинки. Якщо ви бачите, що є якісь патології або відхилення в розвитку дитинки, то вже варто проконсультуватися з логопедом. Наприклад, якщо у вас були якісь пологові травми чи важкі роди, то вже варто звернутися до логопеда, щоб просто мати на увазі, чи будуть якісь складнощі, чи будуть виникати труднощі у розвитку дитини. А якщо ж цього не спостерігалося, то в принципі можна звертатись до логопеда, коли вже бачите саме порушення, які є у мовленні дитини, коли вона вже почала розмовляти, чи якщо взагалі вона не почала розмовляти, теж можна звертатись до логопеда. Тетяно, а з якими мовленнєвими порушеннями звертаються до тебе? Наразі мій акцент, з яким я працюю, над тим, над чим працюю, це саме звукова мова. Тому до мене зазвичай звертаються батьки вже дорослих більш дітей, це старший дошкільний вік, десь 4,5 роки і старше. Зазвичай це, якщо дитина порушена звукова мова, якщо немає якихось звуків, то батьки звертаються саме з цією, з цими запитаннями, з цими проблемами. А можеш конкретніше перерахувати, що це саме є? Так, звичайно. Замовлення. Ну, зазвичай Порушення.
порушеннями, які зараз стикаються батьки і діти, я бачу, що є, це можу виділити основні такі: дислексія, дислалія, ринолалія, дизартрія також буває дуже часто, диспраксія, слухова вербальна агназія, тобто всі ці порушення, які пов'язані саме з звуковою мовою. Добре, ну тоді давай те, що ти перерахувала, я пропоную зараз подивитися по наступним таким критеріям. Так? Порушення, причина, чому вона виникає, як батькам розпізнати, так, що у дитини є порушення, і своєчасно звернутися до логопеда або експерта з розвитку мови. І наслідки, так, якщо не вирішувати це питання, до чого це може привести? Давай почнемо з дизартрії. Добре, це зараз дуже розповсюджена така проблема, таке порушення мовлення. До речі, його можна виявити вже з самого маличку, і ще дитина до року вже можна побачити, що в неї є дизартрія. Як вона проявляється? Це порушення тонусу. Якщо ж це діти більш старшого віку, то одразу помітно це по звуковій наповненості мовлення. Це і тембр, і голос, і ритм. Також це видно по тонусу. Він може бути підвищений або понижений. Щодо причин виникнення цього мовленнєвого порушення, то це гіпоксія або ж важкі роди тяжкі, також це може бути кисневе голодання, або ж якісь патології під час вагітності. Тобто саме із-за цього потім може виникнути дизартрія. Як її можна побачити ще у маленьких діточок, то в них є порушення сну, порушення біоритмів життя, тобто вона постійно прокидається, погано спить, невчасно їсть, можуть бути часті зригування у дитинки, тому що в неї підвищений тонус, і вона просто не може спокійно переварити цю їжу. Вона може швидко виснажуватися, може бути в неї дуже тихий крик, що навіть такий трошки сиплий голос. Тобто по цим вже признакам можна зрозуміти, що у дитини може бути дизартрія. Також зазвичай дуже поверхневе дихання, ключичне дихання. В принципі, у діток воно всіх таке, але потім з віком воно повинно бути діафрагмальне. І по цьому також можна зрозуміти, що у дитинки може бути дизартрія. Також це може проявлятися у гіперсалівації, це коли надмірне слюновиділення. Я думаю, що всі знають, що у маленьких діточок це, в принципі, норма, але після року цього вже не має бути, тому на це також можна звернути увагу. В принципі, як розпізнати, я сказала, як побачити, у дітей, які вже більш старші, там після 4 років, там 3 рочки, це можна навіть побачити по девіації. Це коли язичок може бути відхилений трошки в одну сторону, може бути синюшність навколо рота, тобто підвищений тонус настільки, що прямо от відчуваєте, видно синій колір. А також це змазане мовлення, може бути пом'якшена звукова мова, тобто дитина, вона начебто вже і доросла, а розмовляє так, ніби сюсюнькається, як то кажуть. Тобто по цьому теж можна зрозуміти, що дитини є дизартрія. І наслідки, якщо не вирішувати, то куди? Якщо не вирішувати, то дитини буде перерости. Може таке бути, що переросте дизартрія? Ні. На жаль, дизартрія – це таке порушення, яке, якщо воно в більш серйозній формі, то воно залишається на все життя. Його можна трошки скомпенсувати, це порушення, але воно буде якби з дитиною до кінця її життя. Тому треба з цим працювати, і ті діти, які вже якби в них є всі звуки, їм логопеди виправили трошки мовлення, їм все одно потрібно робити і артикуляційну гімнастику, тому що все-таки тонус, він може підвищуватись, може понижуватись, коли він змінний, або ж, ну, тобто, тут потрібна постійна підтримка. Якщо ж не працювати взагалі з дитиною, то мовлення буде змазаним, нечітким, ну, тобто, вона не зможе виговоритись, як іноді кажуть. Є деякі порушення, коли може дитина скомпенсувати там, але, ну, якби точно не з дизартрією, тому що тут потрібно працювати і з тонусом, і з диханням, і з голосом працювати, тобто тут серйозна повинна бути робота, і ніяк дитина сама з цим не впорається, треба допомогти. І розкриємо так, як працюють спеціалісти сімейного клубу «Мрія», що саме у цей період ця дитинка відвідує і твої
заняття і заняття рухового терапевта. Так? Бо спеціалісти, кожен працює над своїми якимось задачами. Так, добре, давай розберемося з другим таким порушенням, яке називається дислалія. Що це таке, як розпізнати причини і наслідки, якщо не вирішувати? Добре, дислалія – це вже трошки легше, так сказати, порушення. Воно відрізняється від дизартрії тим, що у дитини вже немає порушення тонусу. Тут зазвичай порушена звукова мова і є незначні порушення фонематичного слуху. Тобто дитина на слух може плутати близькі за на звук слова і звуки. Наприклад, там «сз» може плутати, чи «сш», «зж» і так далі. Чому з'являється? Це також можуть бути якісь причини, коли дитина погано розвивається фонематичний слух, що вона не може розлічити. Також можуть бути причини, якщо, наприклад, є якісь щелепно-зубні аномалії, наприклад, у неї неправильний прикус, або ж вона довго, наприклад, смоктала соску, і в неї стало інфантильне ковтання, чи довго смоктала палець. Тобто тут уже порушення можуть бути саме із щелепно-зубною цією частиною. Також може бути причина – це вкорочена вуздечка губи або язика під'язичної кістки. Тобто саме ці можуть бути проблеми в тому, що дитині появиться дислалія. Як її розпізнати? Дитина зазвичай, як я казала, замінює схожі звуки, тобто в неї може бути замість машина – масина, або ж коли в неї запитаєш, спіймай звук «з» чи звук «ш», тобто вона може їх не розлічити на слух. Також може бути видно її по неправильному прикусу. Я думаю, що всі знають, що може бути і верхній прикус трошки вперед, щелепа видунута, може бути нижня щелепа трошки вперед видунута і так далі. Тобто по цьому теж можна побачити. А також, як я і казала, це по заміні звуків. Тобто дитина замінює більш схожими. Не такі вони в неї заміни, що взагалі не зрозуміти мовлення, а от звичайне таке, як дитяче мовлення. Тобто там, ну, мама купила масинку і так далі. Тобто тут більш таке просте. Якщо не коригувати, то дитина просто може так і залишитися з такими звичками, тому що мовлення, якщо його не коригувати, воно, в принципі, залишається таким, яким воно і є спочатку. Дитині можуть потім виникнути проблеми із читанням і письмом. Тобто, якщо вона чує, що це масина, то вона і напише, що це масина, в неї не буде правильного письма. Тобто, хочеться порушення, Танюша, ти десь трішечки пропала. Хочеться ось тут сказати, не побігти далеко, так, що коли дитина розпочинає читати, дуже важливо, щоб дитина вимовляла всі звуки правильно. Так? Тоді, коли приходить, наприклад, до мене навчить дитину мою читати, і я відчуваю, що якісь звуки, наприклад, так, що вимовляється як «с», то перше, що я рекомендую батькам, звертатися до логопеда. Чому? Бо ми ж не тільки вчимося читати, ми ще повинні це слово написати, так? А значить, дитина повинна побачити, почути звук вушками, згадати, яка літера відповідає цьому звуку, так, і правильно написати. Оці три компоненти – почути, побачити і відтворити на письмі вони повинні співпадати. І отже, 4 роки, коли ви чуєте, любі батьки, так, що ваша дитина яких звуків не вимовляє, то саме це період, який потрібно звертатися до логопеда. Звуки «лр» з 5 років, так, Тетяно? Поправ мене, якщо ми тут щось з тобою. М'який звук «лі» він зазвичай виникає трошки раніше, а твердий «л» та звуки «р» – це 5,5-6 років зазвичай. 5,5-6 ближче. Так, а «с», «ш», «ж» – це «ч», «щ» такі звуки.
4 роки вже звертаються. Звук СЗ має бути вже в 4 роки, а чи ще він не з'являється більш туди до 5, 4,5, 5 років десь отак? 4,5, 5. От так приблизно, так ви розумієте, що дитина росте, чи з'являються у неї ці звуки. І відповідно до цих рекомендацій, але це приблизно, так, бо нема двох однакових дітей, всі діти різні. І одразу зрозуміло, чи дитина всі звуки вимовляє правильно, так і розвивається її мовлення згідно норми, чи є якісь затруднення. Так от затруднення краще вирішувати раніше, ніж потім переросте. Наслідки, у дислалії наслідки. Наслідки, це неправильно порушена звукова мова та порушене письмо і читання, з чим потім дитині буде дуже важко, будуть проблеми в школі. Тобто елементарна грамотність, так, коли ми пишемо там диктанти і так далі, от ми кажемо, є дитина від природи пише грамотно, а є ні. Отже, коли ще хочеться нагадати, що коли дитина починає читати, не перескакувати періоди, так, бо щоб о, моя дитина вже навчилася читати, все-таки проходити звуковий аналіз. Це коли дитина відчуває звук, знає, як він виглядає, може його відтворити і відчуває, де знаходиться цей звук: спочатку слова, в кінці слова або всередині слова. Так, по дислалії можемо ще щось додати, чи підемо далі? Олечка, ти трошки пропадаєш. Пропадаю? Повтори, будь ласка. По дислалії ми все, чи підемо далі? Так, в принципі, можемо йти далі. Можемо йти далі. Друзі, якщо у вас виникають питання, то ви можете їх ставити саме у прямому ефірі, і ми будемо відповідати на них. Далі диспраксія. Так, я думаю, що тут саме слово, воно вже пояснює, що ж це за порушення. Дис – це порушення, праксис – це дії або рухи. Диспраксія, вона може бути різною, вона може бути загальною, може бути артикуляційною, може бути оральною, може бути кільцепальцевою. Ну, так як я логопед, працюю саме з артикуляційною диспраксією, але іноді буває так, що діти не розмовляють, тобто вони взагалі не мають мовлення, саме тому, що в них порушений праксис загальний. Якщо ж брати саме звукову мову, то часто може бути порушений оцей праксис мовлення, артикуляційний праксис. Як він виглядає? Дитина не може поставити язик у правильне положення. Наприклад, ти їй кажеш «підніми язичок вгору», вона не орієнтується, де вверх, де низ, де це за зубами, де це перед зубами, як це зробити язичок голочкою чи розслабити його. Тобто в неї повна дезорієнтованість у цьому мовленнєвому апараті. Також при диспраксії може бути порушена складова структура слова. Тобто замість машина – шимана, або замість бегемот – геменот, чи райдуга – там радуга, рагуда і так далі. Тобто різні такі перестановки складів місцями. Як її розпізнати? Якщо це виникає навіть іще на загальній моториці, то дитина трошки дискоординована, вона може не відчувати границь свого тіла, тобто вона може постійно щось врізатися, незграбна трошки така. Якщо ж саме брати артикуляційну диспраксію, то дитина, от попросити її зробити деякі артикуляційні вправи, вона не зможе їх зробити, тому що вона просто не орієнтується. Але якщо дати якусь опору, наприклад, тягніть туди, де зараз мій пальчик, то вона виконує цю вправу. Саме це також можна відрізнити від дизартрії. Тому що дитина з дизартрією, вона зможе зробити, навіть без допомоги якого-небудь стимулу, але вона зробить це не в точному об'ємі, тому що їй тонус не дає. А от диспраксики, діти, які мають диспраксію, то вони можуть зробити, але тільки якщо в них є якась опора на що-небудь. Причина виникнення цього порушення також йде ще від початку. Це може бути недоношеність, може бути також і за порушення під час пологів, або ж якісь післяпологові травми. Також, як ще можна розповідати,
розпізнати, це оце порушена складова структура слова. Якщо ви бачите, що в дитини слова вона промовляє дуже незрозуміло, замінює склади, місцями міняє, або ж навпаки, пропускає якісь склади, то також це може говорити саме про диспраксію. Переросте? Ні, не переросте, на жаль. Треба допомога, працювати тут теж дуже багато роботи, щоб все це змогло компенсуватись, і дитина змогла вийти на нормальний рівень, розмовляти чітко і красиво. Рухаємося далі, і у нас слухова агнозія. Так, це вже це порушення саме сприймання звуків. Як я казала трошечки про дислалію, там може бути незначне порушення фонематичного слуху, тут же воно таке більш глобальне. Тобто дитина саме із-за того, що на слух вона не розрізняє, що їй говорить, не розрізняє ці наші звукові фонеми, вона чує кашу у нашій вимові. Наприклад, якщо сказати дитині, ти сходив взяти там іграшку, м'ячик, вона може почути, м'ячик. Що? Що це було? Хто його знає, що та мама від мене хотіла? Я взагалі нічого не зрозумів, то я побіг собі далі. Інколи такий так, Тетянко. Що вона не розуміє, що взагалі до неї говорить. Тобто вона чує все нечітко і змазано. Проявляється також у труднощі диференціації звуків. Наприклад, вона не зможе розлічити там, що таке каша, що таке каса. Ну, тобто такі навіть схожі слова і не схожі слова теж їй буде важко розлічити. Вона також, дитина із слуховою агнозією, може плутати навіть не мовленнєві звуки. Тобто, якщо їй дати звук корови, звук кози, там, овечки чи конячки. Чи звук звичайної машини, чи звук фена, пилососу. Тобто вона просто не може їх розрізнити, і це вже для неї трудність, тому що якщо навіть це елементарне перше вона не може розлічити, як вона буде розлічати звуки. Причини ті ж самі. Це пологові травми, асфіксії, гіпоксії, недоношеність і так далі. Також коли порушене фонематичне сприймання. Тобто дитина, в принципі, зі слухом в неї все добре, вона чує, що їй говорять, але вона не розуміє, що це таке, то це саме є мовленнєва слухова агнозія. Наслідки, якщо з цим не працювати, до чого це може привести? Дитина може взагалі не розмовляти, тому що вона, ти до неї звертаєшся, вона не розуміє, що ти їй кажеш, вона може замкнутися у собі, зрозуміти, що це щось дуже нереально важке розмовляти. Теж більш складна така ситуація, треба обов'язково бігти, якщо бачите, що дитина не розуміє вашого зверненого мовлення, бігти до логопеда, до спеціалістів з розвитку мовлення. Так, бо це ускладнює так ще й комунікацію між так, дитиною і батьками. І може не тому, що дитина там щось не хоче, так, а тому, що вона не може силу своїх можливостей. Тетяно, і розкажи, будь ласка, як зараз ти приймаєш і як до тебе потрапити? Наразі я працюю онлайн, це можна записатися до мене в Дірект або через сімейний клуб «Мрія». Також я працюю очно, тільки це в Дергачах, в частному форматі. Тобто два варіанти, або онлайн, або Дергачі. Давай одразу розвіємо міфи про онлайн, так? Онлайн. От одразу бувають чують і кажуть, та ні-ні, онлайн ні. Що ти можеш сказати з приводу цього формату? Чесно кажучи, спочатку теж мені здавалося, що це все дуже страшно і нереально, але все реально. Тому що у нас є батьки, є спеціаліст, який розуміє, як що треба зробити, і якщо працюємо в команді, то все буде добре. Просто необхідно, щоб було бажання у батьків, щоб дитина хотіла займатися, і тоді все вийде. Тобто онлайн, він майже не відрізняється від офлайну, єдине що, батьки стають нашими руками і нашою великою допомогою. Тому що дитина, вона на відстані, вона вдома, їй може бути трошки складніше.
Олі. Так, об'єднується команда, так? Так, Що так. тепер батьки є активними учасниками цього процесу, а не глядачами. Так. Дуже добре. Що хочеться, отак підсумовуючи це, сказати? Що взагалі робота логопеда, так ми казали там, з 3 років, з 4 років, з 5 років, це вже як боротьба з повітряними млинами, так? Бо це вже вирішення проблем, які були створені до того. Да? Тобто щось відбувалося, що спричинило до цієї проблеми. Тому, якщо від народження батьки усвідомлено відносяться до розвитку дитини, до її фізичного стану, до її емоційного стану, до її розвитку, так, які потреби саме у який час виникають і ці проблеми закриваються своєчасно. То я хочу сказати, що серед моїх учнів є і такі, яким не потрібно було звертатися до логопеда. Чому? Бо своєчасний розвиток крупної, дрібної моторики, розвиток слуху і так далі приводить до того, що у дитини все розвивається своєчасно. І ще хочеться звернути увагу на таку поширену проблему, як харчування. Так, якщо у дитини з'явилися зуби, то вона вже може самостійно щось пережовувати. А коли дитині 3 роки, а ми продовжуємо робити якісь пюрешечки, давати якісь кашечки, все перетерте, то це також є причиною того, що мовлення затримується. Бо челепа дитини повинна постійно працювати, і якщо своєчасно вирішуються питання, пов'язані з м'язами голови, так, рота, шия, плечі, то логопед може бути і не потрібен у вашій дитині. Так, тому те, що завжди ми кажемо, наші спеціалісти, що якщо ми починаємо усвідомлений розвиток з самого народження, то проблем взагалі може і не виникати. Дякую, Тетяна, тобі за ефір, що ти була, що ти поділилася своїм досвідом. Може, ще щось хочеш додати? Так, якщо у вас будь-які запитання, будь ласка, пишіть в директ, буду чекати. Якщо у вас є бажання проконсультуватись, теж можете звертатися або ж у сімейний клуб «Мрію», або ж безпосередньо до мене на мою сторінку. Дякую за ефір. Всім доброго вечора, миру, любові і усвідомленого розвитку наших дітей. Дякую всім, гарного вечора, до побачення.